Говорить Івано-Франківськ. Про здоров'я, медицину та медиків. Передача «Будьте здорові» на обласному радіо Карпати. Перед мікрофоном Світлана Гах. Вітаю всіх і зичу доброго здоров'я. Сьогодні відзначається Всесвітній день серця – органу, який поети називають полум'яним мотором і запевняють, що воно не знає спокою. З серцем пов'язують найромантичніші людські почуття. Але сьогодні мова піде про менш романтичні речі – про серцево-судинні захворювання, які є найбільш поширеною причиною смертності серед землян. Щороку від інфаркту та інсульту у світі помирає понад 17 мільйонів осіб, з них приблизно 160 тисяч – громадяни України. Це більше, ніж від усіх видів раку, туберкульозу та СНІДу разом взятих. В українському суспільстві обізнаність щодо факторів ризику серцево-судинних захворювань низька. Тож сьогоднішньою розмовою із заступником головного лікаря обласного клінічного кардіологічного диспансеру Андрієм Волинським ми постараємося хоч трохи заповнити цю прогалину. Фундаментальною основою серцево-судинних захворювань є, всі знають і чули, атеросклероз судин, тобто надмірне відкладення жирів на стінках судини, які створюють перепону нормальному току крові, відповідно порушують нормальне забезпечення органів і тканин киснем і всіма іншими продуктами, які необхідні для їхньої життєдіяльності. В залежності від того, де найбільше є атеросклеротичне ураження судин, це ми маємо басейни або головного мозку, або судин серця, власне, або інших судин. Частина людей у старшому віці, особливо це мужчини, зустрічаються з атеросклерозом судин нижніх кінцівок. Тобто то, що ми маємо атеросклероз, або якщо це в молодому віці, то подібне ураження судин називається ендотеліт. Тобто основою, матеріальним субстратом захворювань є ураження, в першу чергу, судин. Тих, скажімо, магістральних шляхів, по яких до клітини доходить все, що треба. І в деяких випадках настільки можливо важливо, що приходить кисень і поживні речовини, як важно то, що забираються продукти життєдіяльності клітини. Що в деяких випадках не менш важливо, а може і важливіше, чим отримання харчування. Тому що кожна клітина людського організму певний запас енергії має. А от куди забрати надлишки життєдіяльності, оце теж одне з серйозних питань. Ви кажете, що це є хвороба старшого віку? Чи не тільки старшого віку, ні. На жаль, останні століття почали ці хвороби дуже прогресувати. І на сьогоднішній день серцево-судинні хвороби дуже помолоділи. Я би сказав, катастрофічно. Якщо, скажімо, на початку моєї практичної діяльності 30 років тому, інфаркт в 35-40 років – це було щось дуже таке відносно рідкісне, скажімо, то зараз інфаркт 25-30 років абсолютно вже нікого не дивує. Пов'язано це в першу чергу з пришвидшенням темпу життя, зі зміною звичок в харчуванні. Фастфуди, хот-доги, нездорове харчування, безсистемне харчування, харчування з великим надлишком жирів, спецій, різних речей не сприяють здоровому способу життя і, відповідно, не сприяють збереженню здоров'я. Одно з найбільших серйозних впливів на здоров'я має соціально-економічний розвиток в державі, психоемоційна ситуація, моменти, які заставляють людину жити в постійному стресі. А це теж є підґрунтям для розвитку серцево-судинних захворювань. Ну, а це означає, що в країнах розвинутих, де добрий рівень життя і гарний рівень медицини, там є менше таких захворювань? Ні, там трошки інший момент, я зрозумів ваше запитання, але там чуть-чуть інший момент. Там момент вигорання на роботі. Більша відповідальність, більший темп виконання роботи. Навіть якщо говорити старими кліше, більша експлуатація кожної окремої особистості в плані виконання певного об'єму обов'язків. Тобто не можна порівняти там інакше, тут інакше. Темп життя пришвидшився всюди. Ми втратили можливість
частіше бути на повітрі. Ми втратили можливість частіше поїхати до лісу, просто пройтися, погуляти по лісі, а не назбирати грибів, бо їх треба продати і за це купити кусок хліба. Ми втратили можливість на відпочинок, на що класичний українець бере відпуск. Робити ремонт. Сіно, брати бульбу і робити ремонт. Абсолютно. Розумієте? Тобто ми, хто розучився, а хто і не навчився відпочивати, мати режим, якийсь певний усталений спосіб життя. А відповідно, оце таке життя дуже динамічне, воно, на жаль, сприяє і розвитку серцево-судинних захворювань. Розкажіть, які ризики? Класично є дві групи ризиків, які залежні і незалежні від людини. Незалежними факторами ризику розвитку серцево-судинних захворювань ми маємо вік, стать, спадковість. Тобто я не винен, що я такого віку, що я є мужчина, бо чоловіча стать, на жаль, сама по собі вже є фактором ризику, і спадковість. Тобто що мали тато з мамою. Ніхто не сказав, що тато з мамою обов'язково передають хворобу, але вони передають дітям схильність до певного захворювання. Якщо ця дитина попаде в певні умови, які є сприятливими для розвитку даної хвороби, да, це може проявитися. А може не проявитися абсолютно ніколи. Тобто це три основні фактори, якими ми, на жаль, керувати не можемо. Ми можемо керувати, перше, харчування, нездорова їжа, їжа з надлишком жирів, швидких вуглеводів, приводять до того, що організм не може використати всю ту енергію, яку він отримує, відповідно він робить запаси, запаси у вигляді жиру, запаси у вигляді надлишкового цукру, що відповідно в довготривалій перспективі рано чи пізно, звичайно, приводить до розвитку таких цивілізаційних хвороб, як хвороби серцево-судинної системи або цукровий діабет. Тобто, особливо в старшому віці цукровий діабет другого типу. Дуже багато медиків світових називають не хворобою, а способом життя, збочений спосіб життя, тому що ми не спалюємо ту енергію, яку ми отримуємо з тою масою смачної, красивої, на жаль, не завжди доброякісної їжі. Ну, у нас і змінилася і якість взагалі продуктів, ті, що навіть в полі вирощуються. ГМО. ГМО, гербіциди. Інший склад води. З одного боку це все змінилося, з другого боку за цим всім вже давним-давно втрачений контроль. Тобто зараз сказати, де ви більш захищені, де ви можете достовірно купити добрі, здорову продукцію, ну хіба в себе на дачі, і то не впевнений, тому що теж кожен, хто з дачників, використовують і хімію, і гербіциди, і все. Безумовно, кожен може взяти зразок, піти в лабораторію і, ну по-перше, на це не вистачить ні коштів, ні часу, ні лабораторії. Через то, купляючи якісь продукти, то ж м'ясо, хлібо, мучні вироби. Треба задуматися, чи треба мені сьогодні білий пухнастий хліб, чи може краще купити висівковий. Чи мені треба сьогодні купити той кілограм свинини, чи може взяти кілограм пісної телятини або якусь філейку курятини. Розумієте, тут завжди має бути здоровий баланс. Стара китайська приказка гласить, що ми своїми зубами риємо собі могилу. Що ми їмо, як ми їмо, скільки ми їмо, і чим більше ми задамо собі цих питань і знайдемо на них правильні відповіді, тим краще ми прийдемо до якогось висновку, як слід жити. В їді ще треба особливо підкреслити вживання спецій, особливо солі. Сіль, безумовно, значно покращує смакові властивості харчових продуктів. Але сіль в природі є в кожній рослинці, в кожному продукті. Через то надмірне споживання солі є однією з причин розвитку підвищеного артеріального тиску. Вже не один рік дискутується питання взагалі про виділення окремої форми гіпертонічної хвороби, так званої натрій-залежної гіпертонічної хвороби, яка може виникати тільки на фоні зловживання сіллю. В зв'язку з тим є чітка рекомендація і дієтологів, і лікарів-кардіологів, що солі в раціоні повинно бути не більше 5 грам на добу.
їжа не повинна бути пересоленою. Краще, хай вона буде трошки недосоленою, чим має бути пересоленою. Це ж стосується і цукру, і перцю. Ні. Люба їжа в надлишку може стати отрутою, і люба отрута в малих дозах може бути лікарством. Розумієте, все залежить, знову ж таки, від міри. Пам'ятаєте лозунг «бігом від інфаркту»? Напевно, і зараз він актуальний. Так, потім був другий лозунг «бігом до інфаркту». Чому? А тому що, знову ж таки, от, бачите, у нас сьогодні вся наша з вами розмова крутиться навколо одного поняття – міра. А хто контролював, скільки бігти від інфаркту? Ну, то в нас так завжди є, що чим більше, тим краще. Не завжди таке. На жаль, приводять деколи батьки дітей. Дитина не може вийти на п'ятий поверх. Ну, не дитина, скажімо, підліток, 14-15 років. Виходить, але тяжко, з задухою, з проблемами якимись. Все, хворе серце, щось треба робити. Приходять. Просте питання. Чим та дитина займається? Сидить за комп'ютером. Скажіть мені, яке в нього буде серце, як він денно і ночно не встає від столу за комп'ютером, обкладений горішками, насінням або якимись бутербродами, газованою водою, тоніком або ще чимось, не бачить повітря, не бачить елементарно мінімального фізичного навантаження, то яке в нього буде серце, як в нього не буде задухи на п'ятому. А ще якщо в будинку є ліфт, то він і по сходах не ходить. Тобто є поняття хворе серце, а є поняття детреноване, тобто абсолютно нетреноване серце. Мінімальне навантаження для серця в день – це мінімум 6 кілометрів. Це то, що людина зобов'язана щоденно пройти. Через те, що я кажу, або прогулянка рано-вечором, хоча б по півгодини, або хоча б пішки йти до праці, якщо є можливість, а ще ліпше, що якщо собі прокласти маршрут не центральними вулицями міста, а там, де менше транспорту, де можна ще й дихнути свіжого повітря, а на крайній випадок, якщо вже так сам себе не може чоловік заставити вийти на вулицю, то я завжди з певною долею жарту, але кажу, купіть собі собаку, вона вас два рази в день заставить вийти з хати. Вигуляє вас. Хто кого, це друге питання. Але... Ну, а ті, що, наприклад, так фанатично займаються спортом, ходять... Повірте мені, там свої проблеми. Маятник можна відтягнути і вліво, і вправо. І зовсім не займатися – проблема. І дуже займатися – це друга проблема. Через то я завжди кажу, що є поняття фізичної культури для загального розвитку. Не для розрядів, не для досягнень спортивних. Це повинні займатися окремі люди. Але кожен середньостатистичний громадянин повинен знати, що рано встати, зробити на 15 хвилин елементарну зарядку, розімнутися, залізти в душ, розбудити свій організм і настроїти його на нормальне функціонування на протязі дня. Може, і жінки тому менше від інфаркту помирають, тому що вони більше працюють фізично. Вони в городі, на кухні, перуть щось. Ні. Нас чоловіки, ну от від 50 до 60, слухаєш, там помер, там багато одиноких жінок чоловіків. За статистикою, я вам скажу дуже чітку градацію. Жінки в періоді, поки вони менструюють, захищені жіночими статевими гормонами, для утворення яких, власне, необхідний холестерин і жир, які за рахунок цього забирають частково надлишок. І по статистиці, доки жінка менструює до 50 років, захворювання серцево-судинної системи у жінок в 3-4 рази рідше, чим у мужчин. Від 50 до 55-60 жінки починають неухильно наздоганяти чоловіків, і після 60-ти ця вся різниця абсолютно нівелюється. Так? Тобто, коли в жінки згасає нормальна, як кажуть, гормональна активність, після 60 різниці за статтю практично немає. Які симптоми? Як розпізнати, що починаються серйозні якісь збої в організмі? Основним і найбільш чітким критерієм інфаркту є біль в грудях. Пекучий, локалізований, як правило, за грудиною, або реагує на прийом таблетки нітрогліцерину, або може і не реагувати. Ну, це гірша ознака, якщо він вже на нітрогліцерин не реагує. Але, як правило, цей біль теж крайне рідко виникає отак на рівному місці, взяв і виник. Тобто, як правило, є наростання приступів болю. Якісь дзвіночки. Ці приступи починають появлятися при певних видах фізичних навантажень. Спочатку при екстремальних, потім при звичайних, потім при побутових. Тобто вони можуть
починати ставати довшими по тривалості. Тобто десь спочатку кульнуло, а потім десь потривало. Характеристика, власне, коронарного болю є в тому, що він є короткий. І він завжди, як правило, пов'язаний з певним фізичним навантаженням. Знову ж таки, навантаження треба розуміти філософське, не тільки треба копати або косити. Бо емоція – це теж навантаження, велика вечеря з надлишковим об'ємом їди – це теж для серця навантаження і для шлунку. Тобто навантаження в даному випадку треба розглядати не тільки в фізичному розумінні, але є навантаження – виникає біль. Що таке біль? Наш кардіологічний коронарний біль. Це невідповідність можливості доставки крові тій потребі, яка виникає в дану хвилину. Колись, ви пам'ятаєте, диспансеризація була, то мужчини першого ЕКГ повинні були робити в 40 років. Зараз ми говоримо, що першого ЕКГ варто зробити і в 30 років, хоча б хто не робив. 30 років варто зробити хоча б перший раз просто профілактично для себе ліпідограму, визначення рівня жирів крові. Не просто тільки холестерину, бо один холестерин – це ще не все, там є цілий каскад різних жирів, які треба було би проконтролювати. Тут моменти для самолікування, вони не дуже підходять. Але кожен з нас повинен за себе дбати і вчасно прийти до лікаря і порадитися. Наприклад, в людини стався серцевий напад. Чи може той, хто поряд з ним, хтось там рідний, може якийсь перехожий, якщо це на вулиці, чи він може йому якось зарадити, чи треба обов'язково викликати? Звільнити дихальні шляхи, попустити керватку і викликати швидку допомогу. Якщо це людина в свідомості, а наші пацієнти кардіологічні край рідко втрачають свідомість, то вони мають при собі або нітрогліцерини. Частина пацієнтів зараз має вже не нітрогліцерин в таблетках, а нітрогліцерин в спрею, де один пшик – це є рівно одна доза лікарства. Тобто допомогти йому, якщо людина знає, що вона цим користується, допомогти йому, як кажуть, прийняти дозу лікарства. Але найкраща допомога – це, як кажу, в першу чергу максимально швидко викликати швидку допомогу і доставити хвору. Тому що, розумієте, крім болю, крім ішемічних порушень, подібні випадки можуть бути пов'язані з порушенням ритму серця. Від найбезобідніших до найгрізніших, які можуть проявитися раз в житті і бути фатальними. Через то я би, наприклад, не взяв на себе відповідальність от на вулиці, а тим більше непідготованій людині надавати якусь специфічну допомогу. Скажіть, будь ласка, яка статистика в області? Смертність у нас велика? Кажу, ну як вам сказати, Івано-Франківська область має одну з найнижчих смертностей від інфаркту міокарда. Пов'язано з тим, що вже 30 років кардіодиспансер взяв на себе практично всі інфаркти. Є підготовлені фахівці в усіх і поліклініках, і в усіх районах. Цифра у нас не є велика. В середньому за рік у нас вмирає від інфаркту в цілому по області. От за останній рік у нас вмерло 150 чоловік. Це на 1200 всіх інфарктів. Середньорічна кількість інфарктів Івано-Франківської області, от 15 років я відслідковую цю цифру, вона коливається від 1100 до 1300. Дуже тішить, тому що ми маємо зараз дуже серйозний поступ з відкриттям центральної міської лікарні відділення малоінвазивної кардіології, можливість надання хворим невідкладної, найсучаснішої допомоги. Єдине, на що хочу наголосити всім, хто нас чує, що ця допомога ефективно надається в перших 3-6, максимум до 12 годин. Тому і говоримо, що краще викликати лікаря, він віддиференціює, зробить кардіограму, якщо це є кардіологічний біль, хворий буде доставлений зразу туди у відділення, де буде зроблена безкоштовно ургентна коронарографія, буде визначено, що є причиною цього болю, чи це є тромб, чи спазм, чи якась інша проблема, і відповідно надана висококваліфікована, високоспеціалізована медична допомога. Тобто буде встановлено або стент, або буде зроблено, як скажемо, евакуація тромба з судини для відновлення кровообігу. Тобто, ну, найсучасніша на сьогоднішній день допомога. Чи доступне це пацієнтам із районів? Абсолютно. В даному випадку проблемою є один єдиний критерій – час. У нас є високогірні райони. Нема проблем, ми маємо декілька випадків останніх. Я особисто 3 тижні тому госпіталізовував пацієнта з Косово.
приступ болю почався о 12-й годині, на 3-ю годину він був доставлений в кардіодиспансер, і пів-четвертого вже було зроблено коронарографію. Ця процедура не забезпечує повне лікування хвороби, але вона не дає розвинутися інфаркту. Тобто ми забезпечуємо розвиток тяжких ускладнень ішемічної хвороби серця. Це треба розглядати, тому що у нас дуже часто побутує думка, що ішемічна хвороба серця, а інфаркт міокарда – це дві різні хвороби. Ні, це різні ланцюги одного і того самого процесу. В даному випадку слід розуміти, що інфаркт – це наслідок нелікованої ішемічної хвороби серця. Тому контроль ішемічної хвороби серця, знову ж таки, виходить на перше місце і набагато легше попередити розвиток інфаркту, чим його лікувати. А вертаючись до того, з чого ми починали, до розвитку ішемічної хвороби серця, знову ж таки, веде порушення режиму життя, дієти, психоемоційні стреси і багато-багато інших факторів. За оцінками фахівців, здоров'я на 50% залежить від власного вибору людини, тобто способу її життя. На 20% – від стану зовнішнього середовища. Ще на 20% – від соціально-економічних факторів. І лише на 10% – від організації медичної допомоги. Отже, робіть для себе висновки, з чого треба починати берегти його. А радив, як це правильно робити, Андрій Волинський, заступник головного лікаря обласного клінічного кардіологічного диспансеру. З ним спілкувалася Світлана Гах. Бережіть себе! Передача підготовлена за сприяння обласного лікувально-оздоровчого центру здоров'я.